Так, і ножка мусить ногами. Ногами закінчити має. Ногами мусить закінчувати, але не показуємо. Починає з руки. Добре, ножка. Ножку туди. Добре, сфорт. Добре, добре. Скинуй, дай на руку, пішла. Стоп. Ножка робиш, Усан. Добре робиш. В сторону. Ножки поработай. Хорошо. І поворот. Виходь, утримання робиш. Утримання, забігай на нього. Добре, замко. Є, добре. Перетягуй. Право туди пішла. Так, на нього зайшла. Тримай ногу. Завяжи його. Ну, трикотник, давай! Став, зібрався! Не пускай його! Зібрався! Давай, Петя, ну! Добре! І! Хто? Так, ногу треба зайти. Посів перше місце на Кубку України.